Міжнародний конкурс політичних карикатур «Російський військовий корабель. Іди» завершено. Підсумки підіб'ють після української перемоги у війні. Але започатковано два нові проєкти, що мають сприяти рівноправному входженню України до європейської спільноти. Про це кореспондентам Суспільного розповіла голова правління Асоціації лідерів туризму Миколаївської області Тетяна Чичкалюк. Напутні слова українського прикордонника російському кораблю створили новий соціально-культурний напрямок. На цю тему пишуть вірші і створюють пісні. У травні в Одесі стартував конкурс політичних карикатур. Твори професіоналів та аматорів на теми сутності держави-агресорки, її керівників та військових, незламності українського народу зображують на поштовій продукції, з'являються настільні ігри. Миколаїв вперше приймав виставку політичних карикатур 21 травня. Тоді була презентована і урочисто погашена перша марка, перенесена з карикатури. І саме тоді ми говорили, що плануємо, що ця ініціатива матиме потужний охват. Частина карикатур, які були подані учасниками з різних країн на цей конкурс, вже втілена в поштових марках. І ми починали цю ініціативу з урочистого гасіння поштових марок, а соль вже не та. І сьогодні ми продовжуємо. Після Миколаєва виставка була представлена у 28 населених пунктах України – від села Коблево на Миколаївщині до Києва. В деяких містах вона починала жити своїм життям, поїхала по районним центрам, а потім ми, звичайно, отримавши саме поштовх, саме сигнал від того, що те, що ми робимо, воно цікаве і корисне, і потрібне, ми вирушили по Європі. Це було 8 країн Європи, починаючи з Словаччини, Румунії, Франції, Німеччини, Португалії, Іспанії. Нічого не хочу залишити за кадром. Автори робіт, говорить Тетяна Чичкалюк, громадяни різних країн – від Бразилії до Австралії. Результати конкурсу стануть відомі після перемоги. Але на черзі нові проєкти. Ми починаємо новий проєкт карикатур, який і буде називатися «Україна йде до Європи, до НАТО». І другий проєкт, який ми так само будемо започатковувати, це великий потужний культурний проєкт, який буде називатися «Ганна Ярославна, королева Франції». Я думаю, що вся Європа знає про те, що наш Ярослав Мудрий був свекром всієї Європи, 156 знакових осіб, які сьогодні чи колись очолювали європейські держави, вони мають українську кров. Ми робимо потужне, говоримо про українську культуру спочатку з 11-12 століття і перейдемо до сьогоднішнього. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.